Нині до рідної третьої школи Тернополя учні не просто сходяться, злітаються. Бо добре знають, за парти у цьому навчальному році більше не сядуть. Старші йдуть самі, малеча під пильним наглядом батьків. На свято останнього дзвоника традиційно несуть квіти. І не лише, але аж ніяк не з порожніми руками. Вчителям з цукерками, тому що квіти живі за день в'януть і всі дарять квіти, тому ми вирішили дарувати цукерки. Всім вчителям чи тільки улюбленим? Всім. А ще парасолі. Дощ зіпсував погоду та не настрій. Репетиції до свята йдуть повним ходом. Третій А поспішає розповісти про свої таланти. Їм виступати перед такою кількістю людей не вперше, та й зовсім не страшно, бо поруч партнер. Ось це моя. Підготувались ґрунтовно, тому урочистості починають вчасно. На почесному місці випускники. Дирекція ними не натішиться. З майже 90 учнів понад 20 медалістів. З них готові брати приклад першокласники. І навіть ті, хто поки не школярі. За спиною учнів міцний тил – батьки. Я завжди стараюся бути присутньою на святах дітей. Мені дозволяє це моя професія, бо я не прив'язана до робочого місця. Завжди стараємося якось відпроситися і бути присутніми, щоб не упустити цікавий момент життя наших дітей. Але й ті, у кого нині день робочий, знайшли можливість відкласти усі справи. Я сьогодні маю пари, ще піду на лекції, піду виконувати свої професійні обов'язки після закінчення лінійки, але дуже і радісно, і сумно водночас. Я не можу передати свої хвилювання. Останній дзвінок, безперечно, свято особливе. На ньому батьки не лише за дітей радіють, а й власні шкільні роки згадують. Колись нас трошки ставили в рамки якісь, а зараз, мені здається, більш дозволяють всякого різного. Колись нам було трошки чаще підібрати різні, музику, там всяке таке. Зараз діти сучасніші, комп'ютеризовані здебільшого, і тому, звичайно, відрізняються, але емоції, почуття завжди однакові. Незмінними залишаються слізні промови перших вчителів та класних керівників. Привітання випускникам від наймолодших учнів школи. Невід'ємною частиною свята залишаються пісні і танці. І, звичайно ж, не обходиться без шкільного вальсу. Попереду у початкових класів екскурсії. В учнів 9 та 11 класів – державна підсумкова атестація, випускні вечори та вступна кампанія. Тих, кого цьогоріч не атестуватимуть, не омине навчально-виробнича практика. Директор третьої школи Тернополя запевняє, його школярі були чемними увесь рік. Чи багато нашкодили? Парти, може, якісь пописали? Було таке? Ні, в нас цього давно вже немає. В нас такого немає. Після шкільної лінійки хто куди, проте у дирекції все під контролем. Вчителі твердо знають, після канікул учні повернуться в улюблену школу з радістю. У нас в школі навчається 1028 учнів. Чи всіх відпускаєте на канікули? Всіх відпускаємо на канікули і кажемо їм на дорогу добрі слова. Набирайтеся сил, здоров'я, трошечки засумуйте за школою і 1 вересня уже на урочисту лінійку на подвір'ї школи ми вас чекаємо.